Обмерзання датчиків швидкості – така найімовірніша причина падіння Ан-148 під Москвою. Це з'ясувало після розшифровки бортових самописців. За даними Міждержавного авіаційного комітету, системи обігріву датчиків були вимкнені під початку польоту, тому пілоти отримали неправильну інформацію про швидкість лайнера. Літак, що прямував із Домодєдова до Орська, зник з радарів уже за кілька хвилин після злету. На борту була 71 людина, всі загинули.